Прогулянка на острів. Острів Масальський – складова зеленого поясу на околиці Порятина. Зособіч оточений болотами та річкою Удай. Десь у 16 столітті князі Масальські, нащадки чернігівських князів, отримали у власність острів в місті Порятині. Значну ботанічну цінність має ділянка лістяного лісу із віковими понад 100 років дубами, лісонасадження зі сосни, вільхи. Влітку річка Уди для нас – місце відпочинку. Є пляж з білим піском, облаштовано невеличку територію для заняття фізичними вправами. Місця відпочинку біля води найбільш приваблюють нас, так. Но пам'ятаємо, що наш острів – рідна домівка для багатьох цікавих тварин і рослин, занесених у Червону книгу України. Прогулянка на острів – прекрасний відпочинок і відмінний заряд бадьорості.